моя мама сама лікар. Вона вирішила зайнятися волонтерською діяльністю і поїхала в зону АТО. Вона взяла відпуск за свій рахунок, навіть не говорила мені, куди вона їде. Вона побачила, що в державі біда, що необхідна є допомога, і поїхала на передову. Це подвиг для жінки піти в такі умови, участвувати в обороні Донецького аеропорту. Це гідно для цього моменту жити все життя. В результаті травми там наступило травлення дуже таке сильне, яке вплинуло на печінку. Захворювання, звичайно, важко протікало. Вона лікувалася в різних лікувально-профілактичних установах нашої держави. Ну, а потім надали їй допомогу, мається на увазі пересадку печінки в Угорщині, наскільки я знаю. Який зараз її стан, ми зараз побачимо, коли вона приїде. Слава Україні! Тетяні слава! Слава Україні! Тетяні слава! Слава Україні! Тетяні слава! Дякуючи вам всім, люди добрі, ви допомогли нам встати на ноги. Ми вилікувалися і приїхали додому. Повернулися живі, здорові. Все буде добре. Наш девіз – все буде добре. Як далі? Що думаєте робити далі? Те, що я робила. Ще до того, як ця хвиля потрапилась, в мене були деякі проєкти. Тепер треба логічно їх завершити.